козацькому роду нема переводу, а сучасні козаки знають, як показати себе з кращого боку. Андрій Лютий сьогодні у нашій студії, керівник національного шоу «Люті козаки». Пане Андрію, доброго дня. Вітаю вас. Рада вас бачити, рада бачити козаків у нашій студії. І це дуже добре, що козаки в нашому сучасному житті живуть і мають козацькі традиції, які дуже довго трималися десь там і не виходили назовні, в широкі маси. Десь був осередок, коли тільки ті, хто там був, могли мати таку... От прихильність до цієї справи, так? А ви поширюєте її і несете в маси. Ну що ж, пане Андрію, розкажіть, чим займаються зараз сучасні козаки? Ну, сучасне козацтво, так як, в принципі, козацтво в будь-які часи, це дуже широке явище, його не можна відокремити в якийсь окремий вид діяльності. Тобто, ми представляємо козацтво як... Ну, у вигляді творчості на сцені. Тобто, ну, несемо його в маси, деяку його візуальну форму. Я в першу чергу переконаний, що сучасні козаки займаються тим, чим займались козаки завжди, захищають свою батьківщину. Тобто, ну, справжні сучасні козаки знаходяться там, де відбуваються військові дії. Але оскільки козацтво завжди мало багато розгалужень, то, безумовно, ми можемо спостерігати і навколо політики козаків, і навколо творчості, і навколо спорту. Це таке саме сучасне, мабуть, проявлення козацтва. Тобто ви в своєму національному шоу відтворюєте таку частину творчих козаків і можете показати, що вони використовували, що вони їли, як, можливо, відтворювалися ті бойові мистецтва. Тобто ось ту частину козацьких таких, ну, дуже класних занять ви можете показати широкому загалу і вони це все сприймають. Ось до нашої студії ви принесли, наприклад, саблюку, так, булаву, батіг і що це таке? Ну, це такий великий дрючок, ми його називаємо довбня. Довбня, так. І ось така довбня є зараз, вона відтворена, мабуть, так? Чи це залишилося з тих часів? Ні, це, ну, зроблено в сучасності. Ну, один з естетичних... проявів, який ми втілюємо на сцені, ну, скоріше для того, щоб відобразити якийсь дух і силу, яку ми, як це ми вважаємо, мають бути притаманні. Це так ви берете її. Вона така, я вам скажу, нелегенька. Така важка. Ну, як важка? Тобто вона має вагу. Ось ця довбня. І що, розганялися і вони так? Чи як вони робили? Що вони робили цією довбнею? Ну, треба, якщо ми говоримо про справжній... тактику і стратегію ведення козацького бою, то я хочу підкреслити, що основною зброєю козаків це була рушниця, була вогнепальна зброя. Тобто навряд чи ми могли побачити козака, який в полі розганяє якогось бусурмана на довбні. Малувато, так? Ну, тобто не так ефективно. Да, це не ефективна зброя, так само, як зараз зі старою козацькою рушницею чи шаблею вийти в бій проти автоматичної зброї. Проти кулемета, наприклад. Так, так, ну, само абсурдно було б і розмахувати такою довбнею на полі бою. Але в якості тренувального реквізиту, в якості, ну, взагалі, найбільше ми можемо спостерігати використання його саме в катуваннях. Тобто, якщо ми, ну, можемо подивитись фільми, можемо подивитись якісь старі картини, ми можемо побачити це як зброю катів, скоріше, ну, знаряддя праці. Так, то, ну, а це виходить, що козаки використовували її для того, щоб катувати кого? Ні, я не кажу, що козаки використовували, щоб катувати. Хоча ну, ми не знаємо. Це ж козацький інструмент. Ну, ми його демонструємо, скоріше, як інструмент для розвитку сили, спритності деякої. Тобто його можна використовувати, просто от навчитися довбнею, влучно працювати. Ну, я маю на увазі, ну, що? Це може бути, добра фізкультура. Так. Так. Можна уявити, що хтось... міг би схопити таку довбню і використовувати її в бійці.
яка раптом трапилась. Ну, так, це, але ж вдома... Це поза військовими, я хочу підкреслити, що поза військовими подіями. Ну так, звичайно. Ну, Добня, можливо, і була десь в когось в дворі, наприклад, так. Ну, хто знає, хто прийде. Ніхто не знав, як себе захистити, особливо, якщо це, наприклад, приватна оселя, і там могли бути і звірі хижі, там все, що завгодно могло бути, і можливо, це як версія, як варіант, така Добня могла знадобитися. Ну, так, для господаря. Ми навіть можемо спостерігати, от, наприклад, якщо взяти найближчі до нас козацькі часи, наприклад, Холодного Яру, да, повстань, то ми там бачимо описи, коли селяни, не маючи вогнепальної зброї, виходять з косами, з серпами, з дрючками різними, ну, от в тому числі, наприклад, такий випадок міг бути, взяв швиденько сокиру, щось собі зарубав, тому що якась зброя краще, ніж її відсутність. Тобто, ну, в принципі, в такому прояві ми також можемо бачити. Ну, якщо не було інших варіантів, то ось такий варіант міг теж бути. Але дуже цікаво, справді, вивчити історію цієї зброї, ось так, цього знаряддя. Ну, я би так назвала його знаряддям, тому що все ж використовувалося воно теж. І ви його ще оформили, ви зробили тут заклепи, щоб тримати в руці було зручніше. Раптово у глядача не вилетів, бо буде неприємно. А, щоб не вилетів у глядача, так, цікаво. Ви використовуєте, це у вас є, мабуть, ті козаки, які показують якісь елементи, так, і використовують. Ми використовуємо його як частину виступу, ну, це більше як циркові елементи в нашому виступі. Ну, для демонстрації спритності, сили. До речі, в вашому колективі є дуже багато цікавих козаків, і вони представляли і вас, так, ну, тобто ваш осередок, представляли на широкій сцені дуже часто, і ми знаємо, що ви їздили там в різні міста, показували себе, і от окремі учасники ваші теж себе проявляли. Чи можете ви зараз трошки про це розповісти, от про тих окремих козаків? Про окремих козаків, ну, у нас багато їх, і кожен проявляється по-своєму. Можливо, ви про козака Сіромаху. Сіромаху, так, я просто знаю, що він багато себе де показував. Це один з козаків, який приймає участь в тому числі і в нашому колективі, в наших виступах, але в нього є глибока музична натура, і він відповідно проявляється в творчості, співає пісень, пише, співає і грає музику. Ну, і таким чином то саме, що і ми, цей козацький дух, ідею виливає через музичну творчість. Ну так, теж такі енергійні дуже козаки є у вас. І ось я знаю, що ви підбираєте якраз тих, які могли показати елементи бойового мистецтва, і окремо тих, які могли станцювати щось. Тобто ось такі жанрові дуже твори, непогані у вас виходять, і ви відображаєте якраз таку козацьку сутність. Ви самі складаєте сценарій, репертуар готуєте? Чи це така командна робота? Ну, безумовно, вона завжди командна, і кожен привносить щось своє. Тобто, моя задача скоріше, ну, можна сказати, як режисера, як постановника якихось бойових сцен, хтось проявляється більше в хореографії, хтось в пісні, хтось в виготовленні певного реквізиту. Ну, тобто, в тому числі в приготуванні їжі, хтось проявляється як кухар, тому що це теж. І хлопці вас готують, так? Так, да, звичайно. Ну, ви вмієте в нас, в принципі, теж ми підтримуємо традиції, у нас тільки хлопці. Ну, хоча буває, інколи ми дівчат не залучаєте дівчат. Ви до, до свого колективу. Буває таке, а трапляється. Скільки у вас учасників всього взагалі? Ну, ми не можемо точно сказати, бо, мабуть, і в цьому притримуємось якогось от духу традицій, тому що все-таки кожен учасник нашого колективу, він є вільною самостійною людиною, немає когось жорсткого конкретного підпорядкування. Ну, справжні козаки. Захотів сьогодні, прийшов, завтра він вже в іншому шоу. Оце, до речі, підкреслю одну із ключових сутностей козацтва, ну і взагалі, ну, нашого народу, тому що козацтво виросло все-таки на ґрунті нашого народу. Це схильність до самоорганізації.
Так, ну я зараз покажу ближче булаву, угу. І подивлюсь, яка вона. Ну, не така вже важка, як, мабуть, були ті справжні булави, угу. Так, але теж має свою вагу. Так. Ця булава ближче до справжньої зброї, на відміну від того, що ми можемо спостерігати булаву як символ влади. Да? Тобто, ну, ми з виготовили шипами, це, так би мовити. Так, вона обов'язково повинна бути. Ну, не обов'язково, але може бути. Тобто, це не є точна реконструкція, а скоріше варіація на тему. Але коли ми її виготовили, ми зрозуміли, в чому саме бойова могла бути місія булави. Тобто, пробивати обладунки. Угу. Тобто, в ті періоди, коли ще була актуальна наявність обладунків у різних армій, да, то булава могла виконувати саме таку задачу. Коли ми цю зробили, ми зрозуміли, що так, дійсно в неї є така сила. Ну, я не знаю, мені здається, що вона дуже зручна, і зручна була би, мабуть, в тій справі, яку козаки використовували. Тобто можна добре замахнутися, можна там, якщо треба, пробити щось. Тобто така, ну, є те, що потрібно. А з якого матеріалу тоді ще виготовляли, і як ви відтворили, з чого? Ну, тоді теж використовували сталь, ну, та, яка була в наявності. Ну, оскільки ми не використовуємо її за призначенням бойовим, то ми виготовили її зі звичайної сталі, ну, для того, щоб не надавати їй зайвих якихось характеристик міцнісних чи характеристик зброї. Тому просто зі звичайної сталі. Звичайної сталі. Да. Ну, можливо, тоді ще колись вона була міцнішою, так? І, можливо, загострені були оці кінчики, як ви думаєте? Так, звичайно, якщо є бажання використовувати її як зброю, то краще загострити. По міцності важко сказати, тому що, якщо підходити до цього серйозно, то треба взяти один зразок і другий і випробувати їх. Угу. Можливо, сучасні технології дозволяють отримати більшу міцність. Ну, скоріше за все, це так і є. Угу. Ну, але у нас, наприклад, нема бойового досвіду для того, щоб це реалізувати. Ну, в принципі, не стояла задача, бо задача більше візуальна. Так, треба побачити, треба побачити, як це все виглядало. І, звичайно, щоб ми просто мали хоча б уяву, так, про те, як це було. Ну, я дивлюсь, саблюку ви з собою принесли. Саблюка теж не бойова, не гостра, чи як? Ну, звичайно, не бойова, не гостра, бо у нас… Ви її так взяли швидко, що я аж злякалася. Бо у нас заборонено використання холодної зброї, тому це теж є лише реквізитом, тому вона не заточена, не загартована для того, щоб не мати ознаки, не мати можливості використати як холодну зброю, а як реквізит для демонстрації, це для точна наших виступів. Так? Точна копія? Ну, знов-таки, це варіація на тему, тому що можна зробити шаблю, наприклад, сходити в наш музей Єверницького і повторити форму, розміри справжніх археологічних здобуток. Так? Це, скоріше, варіація на тему, тобто вона також має деяку кривизну, тобто має характерну форму, близький розмір і вагу. Так, тобто, і вагу навіть, тобто так, вона така нелегенька. Ну, так, можна скласти, принципі, уявлення так про шаблю, потримавши її в руках. Так, так. Доволі добре. Зручна, але треба мати силу, щоб володіти такою зброєю. Ну, звичайно. Це звичайно і точно, але дуже непогано зроблена така річ, ось ця саблюка. Видно, що тут вона вам якраз дуже добре знадобиться для ваших виступів, бо якраз відтворює те, що потрібно. А ви намагаєтесь показати якраз те, що колись було, так? І щоб от така от зброя, вона відповідала все ж дійсності, так? Мабуть, так. Ну, хоча б частково візуальний образ, візуальну образ складову такий. Так, нам необхідно зберегти, але знов-таки наша задача донести до людей відчуття, ну, щоб вони захопилися, щоб вони відчули гордість за свою спадщину, яку, ну, за спадщину, яку ми отримали. Так? Тобто наша задача в першу чергу – це ті відчуття, які отримає кожен з глядачів наших виступів. Не завжди на сцені ми маємо можливість і необхідність повного, точного якогось, ну, як це сказати, реконструкторського відтворення, так?
Але передати сам дух за допомогою візуальних якихось методів, якихось ефектних, цікавих трюків. А які трюки? Ну, от те, що справді було притаманно козакам, що ви використовуєте? Ну, ми показуємо елементи двобою з різною зброєю, тобто з шаблями, з тими самими батагами, булавами, списами. Ну, тобто, і батіг теж використовуєте. А батоги були, бо тоді ж дуже багато було різних, ну, там, з коням, кінний спорт теж був присутній, так? І не лише, ну, просто на конях козаки дуже часто пересувалися, і, мабуть, батіг повинен був слугувати не лише як зброя, так? А просто для того, щоб там підігнати чи щось, ну, там, худобу, наприклад. Взагалі ми спостерігаємо використання багатьох простих предметів побуту, характерних для того часу. Тобто, навряд чи ми зараз в сучасності десь широко використований батіг знайдемо. Не використовується так. Він. Тобто, він нам не потрібен, ну, у звичайному житті. Бувають, безумовно, ще ну, в селах, в місті ж не треба. Широко скотоводство існує, там ми можемо зустріти навіть зараз батаги. Ну, відповідно, як будь-який предмет побуту, який існував в ті часи, ми могли спостерігати і в лавах козацтва. Ну, тобто, в такому курсі. Звичайно, гарний кінночок, гарний всадник, вершник, точніше, мав і без батага знайти порозуміння зі своїм конем. Але батіг, безумовно, міг бути присутнім, а ви міг бути використаним. У вас коні теж є на ваших виступах? Ну, у нас є в нашому місті люди, які займаються безпосередньо кіньми, так, і відтворенням козацької традиції володіння конем. І ми їх долучаємо до своїх виступів. Долучаєте, якщо всі разом створюєте таке козацьке шоу, дуже так цікаве. А ви в повсякденному житті також носите такий образ, що у вас оселедець є, такі дуже довгі, гарні вуса. Це повсякденний ваш образ? Так, я, на жаль, чи на щастя, не можу їх зняти і нікуди подіти, так. Такий козак, мабуть, зсередини, так? Відтворюєте, не просто приліпляєте собі накладні вуса і оселеться, а ви з ним живете, з таким образом. Чи доводиться вам в житті вміти варити вареники, наприклад, чи там куліш той самий козацький, чи, можливо, щось іще, те, що робили козаки насправді? Якщо ми про кулінарну справу говоримо, то так, в тому числі, ну, на тих заходах, там, де ми присутні, ми робимо, намагаємося максимально цікаво, як це сказати, артистично, також і готувати козацькі страви, ну, і не тільки козацькі, але щоб вони були проникнуті, просякнуті духом оцим польовим, вогонь, поле, чисте небо над головою, і тут запахом диму страви. Це дуже класно нас занурює, да, в це відчуття і дає змогу відчути себе. Ну що ж, Андрію, хочеться побажати вам, щоб ви справді мали ту творчість, щоб вона поєднувалася з козацькою справою, так як зараз у вас, щоб ще більше, можливо, ви використовували тих знарядь, які раніше були в козаків. І ті шоу дуже цікаві. Я так дуже хочу, щоб ви наступного разу, коли прийдете, можливо, там принесли ще одяг, так, чи, можливо, там те, що їли козаки колись, так, щоб нам було ще цікавіше, нашим глядачам теж побачити. А сьогодні ми побачили ту зброю, яку використовували козаки, і ці знаряддя, так, і праці вони, можливо, були, якісь, може, товкти, чи щось можна було, так, а може і для працювати зброї. Працювати зі шкірою можна, до речі, було. Можливо, так. Тобто, насправді, це дуже цікаво, і я вам вдячна за те, що ви робите, за те, що ви тримаєте ось такий козацький дух, і що тримаєте ту команду. Вони всі мають свободу, волю, але вони разом з тим справжні козаки українські. Тож, бажаю вам успіху. Приходьте до нас ще, а ми зустрінемось з вами вже завтра о 13:30. До побачення.